Водій вантажівки. Ця робота ідеально підходить для людей, які не хочуть сидіти в офісі цілий день. Зараз в цій галузі дуже не вистачає працівників, тому час для вибору такої професії дуже підходящий. Розмір винагороди залежить не тільки від професії, а заробітки також змінюються в залежності від досвіду або розміру і місця розташування компанії, в якій працює водій або ж буде працювати. Водій з категорії водійських прав «С плюс Є», маючи необхідні дозволи на водіння вантажівки, в 2021 році зароблятиме від 6 до 12 тисяч злотих на місяць, а водій із категорії «С» – від 5 до 8 тисяч злотих на місяць. У вас, напевно, виникло питання, чому такі великі відстані між мінімальною і максимальною ставкою? А відповідь полягає в тому, що на початку роботи водій стажується і показує свої навички. Також багато чого залежить від самої компанії, її розмірів та місця розташування, тобто воєводства. Наприклад, чим ближче компанія знаходиться до німецького кордону, тим зарплата більша. Також зарплата залежить від того, чи водій їздить по Європі, чи лише по Польщі. Для того, щоб стати водієм вантажівки, окрім категорій, потрібно отримати 95-й код. А це є сертифікат, який дозволяє їздити по Європі з вантажем понад 3,5 тонни. Вартість цього коду коливається в межах від 600 до 2,5 тисячі злотих. Тут все залежить від водійського стажу, або ж, якщо точніше, від року, коли було видане водійське посвідчення. Також доведеться здавати психологічний тест, який проходять всі водії-далекобійники. Тест коштує в районі 150 злотих, зазвичай оплачує цей тест сам роботодавець. Ну що ж, друзі, також однією із добре оплачуваних професій в Польщі є зварювальник. Цей час роботу зварювальника пропонує величезна кількість польських фірм, які займаються офіційним працевлаштуванням мігрантів з інших країн. І незважаючи на те, що працювати доведеться на різних фірмах і на різних роботодавців, умови роботи при цьому будуть приблизно однакові. А саме заробітна плата співробітника середньостатистичного зварювальника становить приблизно 17-30 злотих за годину. Нескладно підрахувати, що місяць вийде заробити близько 1200 доларів, що в сучасний час можна вважати відмінною заробітною платою. Графік роботи становить близько 8 годин в день. При цьому людина може розраховувати на один вихідний на тиждень. Але обов'язки даної вакансії вважаються дуже важкими, тому розраховувати на те, що заробітна плата буде діставатися легко, точно не доведеться. Середня заробітна плата такого працівника в Польщі становить приблизно 1100-1500 доларів в місяць. Але на такі гроші можуть розраховувати тільки люди з великим досвідом роботи і постійно зростаючою кваліфікацією, а також тим, хто знає польську мову. Тому що знання мови полегшує процес спілкування між співробітником і роботодавцем, що покращує ефективність роботи. Відразу потрібно сказати про те, що свіжі вакансії на роботу в Польщі зварювальником вимагають від українців офіційного пакету документів, головним в якому є трудова віза. Співробітник отримує спеціальне запрошення від роботодавця, а тільки після цього може розраховувати на офіційне працевлаштування та отримання візи. Запрошення можна отримати самостійно після пошуку роботи на спеціальних сайтах або ж за допомогою послуг фірм-посередників. Потрібно відразу сказати про те, що робота в Польщі зварювальником для українців має на увазі одні й ті ж вимоги до претендентів, серед яких найбільш важливими вважаються наступні. Високі кваліфікаційні навички зварювання – це вміння зварювати на різних типах автоматів, досвід роботи з різними типами металоконструкцій, особливості роботи з металом різної товщини, технічні навички, вміння читати креслення, без яких робота зварювальника просто неможлива. Досвід роботи зварювальником для ведення трудової діяльності за кордоном обов'язковий, тому потрібно отримати його у себе в країні не менше 2 років, які повинні бути зафіксовані в трудовій книжці. Відгуки зварювальників про роботу в Польщі додатково говорять про те, що сертифікати про освоєння різних технік зварювання вітаються роботодавцями. Документи, які підтверджують наявність вищої освіти, обов'язково легальні. Дуже багато людей даної професії потрібні у великих промислових містах. Це Варшава, Гданськ, Щецин. Мігранти з України, Білорусі та інших країн СНД користуються популярністю в даних промислових центрах, але на найбільшу
заробітну плату можуть претендувати тільки ті люди, які знають мову, тому перед поїздкою до даної держави варто закінчити мовні курси. Ну що ж, друзі, і наступною професією це буде професія кухарем. Будучи професійним кухарем, рано чи пізно стає питання гідної оплати знань і навичок. На жаль, розраховувати на більшу заробітну плату в нашій державі складно, навіть у разі наявності у професіонала високої кваліфікації. Виходом може стати робота кухарем в Польщі. Які ж умови праці, зарплата та вимоги роботодавців до претендентів на посаду кухаря, які планують приїхати з України. Вивчаючи вакансії кухаря на польському ринку праці, загальними вимогами можна назвати наявність достатніх навичок для виконання роботи кухаря. Вік від 21 до 45 років. Для кандидатів на посаду кухаря досвід роботи від 1 року. Для помічників кухаря такої вимоги немає. Знання польської мови на розмовному рівні. Відсутність шкідливих навичок. Відсутність медичних протипоказань. Крім усього іншого, при влаштуванні на роботу польські компанії просять надати наступний пакет документів. Посвідчення особи, дозвіл на роботу в Польщі, документальні підтвердження легальності перебування на території країни, дипломи, сертифікати та подібні папери, що підтверджують кваліфікацію спеціаліста, і медичний огляд. Влаштовуючись на роботу в кухні, наші співвітчизники повинні бути готові до того, що професійні вимоги до працівників у Польщі досить високі. Обсяг роботи великий, а темп виконання замовлень швидкий, так і робота в цілому напружена. Робота в Польщі помічником кухаря припускає виконання наступних обов'язків. Це приготування страв, які зазначаються в меню закладу, декорування та видача замовлення, підтримання порядку на робочому місці, виконання вимог старших по кухні. У разі, якщо здобувач має більш високу кваліфікацію, йому можуть запропонувати посаду кухаря або ж шеф-кухаря. Тоді і обсяг вимог буде більший. Розробка та складання меню, приготування страв і декор, прийом і реакція на відгуки відвідувачів, контроль над процесом приготування, прибирання і роботою персоналу. В середньому зарплата кухаря в Польщі становить 4-4,5 тисячі злотих на місяць, що відповідно до загального рейтингу зарплату Польщі досить високий показник. Багато чого залежить від годин і сезону. Наприклад, в сезон на туристичних курортах кухар отримує від 25 до 30 злотих на годину і працює 10-12 годин, маючи при цьому 2 дні вихідних на тиждень. Вакансії на посаду кухаря в Польщі найчастіше надходять від ресторанів і кафе, в яких переважно подають страви із французької, європейської та польської кухні. Однак можна зустріти і вакансії закладів, які працюють з більш екзотичним меню, зразок японської або ж південноамериканської кухні. Переважно роботодавці надають своїм іноземним співробітникам це безкоштовне житло і харчування. Видів житла, які готові запропонувати співробітникам місцевій компанії, досить багато. Буває і так, що за більш комфортні умови проживання доведеться доплатити певну суму. Однак це чітко прописується в контракті і не стане несподіванкою для працівника. Робота кухарем в Польщі затребувана і популярна. Причин тому кілька. Є вибір вакансій, кухарі вимагаються як в кафе, так і в ресторани і тематичні заклади. Вакансії універсальні, влаштуватися на таку роботу можуть як чоловіки, так і жінки. Непринциповий вік претендента, комфортні умови праці, високий рівень зарплат, можливість професійного розвитку. Однак у такої роботи є і недоліки. Головним можна назвати обов'язкова наявність досвіду роботи. Ще цю працю передбачає досить активну поведінку в робочому процесі, що виснажує фізично, беручи до уваги тривалість змін 10-12 годин. Отже, підводячи підсумок під вище сказаними професіями, можемо зробити висновок, що робота в Польщі – прибуткова справа. Працювати комфортно, платять за це багато, а можливість професійного та кар'єрного росту виводять ці вакансії в топ пропозицій щодо працевлаштування за кордоном для наших співвітчизників.